Справжню битву хорів мали змогу побачити та почути миколаївці. Масштабне дійство відбулося в обласному палаці культури та зібрало десятки найкращих вокальних колективів області. Обласний конкурс казацької творчості «Співочий герць» став значною подією у культурному житті Миколаївщини. Організатори заходу багато зробили, щоб свята української пісні надовго запам'яталась учасникам і глядачам. Сьогодні колективи будуть працювати у такій наступній схемі – по два колектива на сцені. Тобто змагання буде проходити між першою двійкою, третім, четвертим і так далі буде. Проходити сам конкурс буде у три тури. Організатори впевнені, що це дійство започаткує низку заходів у майбутньому, а битва хорових колективів стане доброю традицією. Тим більш, у першому конкурсі взяли участь колективи майже з кожного району області. Народні хорові колективи, народна номінація, не академічні. Це народний хоровий колектив «Любисток» із міста Южноукраїнська, народний хоровий колектив з Баштанського району будинку культури, народний хоровий колектив «Зоряниця» із Палацу культури «Молодіжний» міста Миколаєва, народний хоровий колектив Снігурівського району будинку культури, народний хоровий колектив Новобуйського, Веселинівський районний будинок культури, сільські колективи будуть із Радсаду, із Афанасівки. У пісенному конкурсі був відзначений гран-прі «Народний хор Баштанського районного будинку культури». Перше місце розділили одразу три хорових колективи. Переможці отримали дипломи від обласного управління культури, національності та релігії. Олена Ігнатенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.